Його називають однією з найяскравіших знакових постатей в нескінченному ряді подвижників українського національно-визвольного руху, про якого продовжують говорити і сьогодні. А відкрити по-новому Степана Бандеру, зруйнувати міфи, нав'язані більшовицькою системою, читачам пропонують у новій збірці праць провідника ОУН під назвою «Перспективи української революції». Бандера і його покоління є тими такими професіоналами революційними, які присвятили своє все життя. Бандера є дуже небезпечний для наших ворогів тим, що він є успішним, можна як зараз говорити, брендом. Бо якщо ти робиш ті чи інші речі, то тебе називають бандерівцем. Але, як говорив Кук, треба діяти розумно або по-бандерівськи. Третього не дано. На жаль, наші і громадські, і політики діють і нерозумно, і не по-бандерівськи. Вперше збірка статей, написаних Степаном Бандерою у 40-х і 50-х роках, вийшла друком ще у 1978 році. Сьогодні це вже четверте перевидання, яке презентували у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Книгу усучаснили за допомогою QR-коду. Додали і імені та географічні показчики, глосарії рідковживаних, малозрозумілих і діалектних слів. Ті видання, що буде видані в Україні, вони так само іншого формату, і вони явно програють цьому виданню. Тут хороший папір, тут хороше оформлення. Я вже не кажу про сучасні підходи до оформлення, коли там, скажімо, ти можеш навести гаджет на QR-код і побачити джерело, звідки взята та чи інша стаття Бандери. Уявляєте чи ні? От прочитати газету, в якій була надрукована стаття Бандери, чи прочитати там журнал, в якій була надрукована стаття Бандери. У цьому виданні, на відміну від попередніх, є, скажімо, міні-альбом світлин. Так само, тільки для прикладу, там і світлини, і бофони. Навівши гаджет на QR-код, можна взагалі поринути у світ світлин і відео, пов'язаних із Бандерою. Нам сьогодні, націоналістам, потрібно згоден об'єднуватися для того, щоб спільно разом у всіх напрямках працювати в розбудову української національної держави, як і в історичному плані, в культурному, духовному, в воєнному, військовому і в економічному. І я переконаний, що є в нас достатньо націоналістів, які заможні, які можуть фінансувати такі речі, і просто потрібно їх правильно шукати. Я переконаний, що це перше видання, ну не перше видання, але це далеко не останнє. Презентуватимуть збірник робіт Степана Бандери і в інших містах України. А все тому, аби якомога більше серед читачів розвінчувати ті міфи, якими оповита постать провідника.